Документи та фото, що представлені на виставці Тернопільському історико-меморіальному музеї політичних в'язнів, розповідають про історію створення та діяльність дивізії «Галичина». Також в музеї можна побачити оригінали, копії військового спорядження та копії плакатів із закликами до молоді вступати в дивізію. Є в нас нагорода «Залізний хрест», це дуже висока нагорода в німецькій армії, нею був нагороджений ряд дивізійників, зокрема Микола Козак за його героїчну оборону замку в Австрії. Також є копія, чи то пак реконструкція нарукавної нашивки, як з левиком та з трьома коронками. Ну і на ременна пряжка з надписом «Gott mit uns», тобто «З нами Бог». Багато суперечок виникає сьогодні про стосунки між дивізією «Галичина» та Українською повстанською армією. Як каже Володимир Бірчак, вступ у дивізію «Галичину» зовсім не суперечив принципам та ідеям УПА. Під час воєнних дій між цими двома арміями не було жодного бою. Навпаки, «Галичина» всіма способами допомагала воякам УПА. Це були дві сили, які діяли з одною метою – захистити український народ. На Тернопільщині живе близько 20 людей, що воювали в дивізії «Галичина». Сьогодні десь планується протягом кількох днів відзначити грамотами обласної ради, відзнаками обласної ради оцих людей. В такий спосіб символічно вшанувати їхній героїчний вчинок. Під час виставки в музеї презентували книгу Вольфа Дітріха Гайке «Українська дивізія Галичина». Вольф Дітріх Гайке, каже ініціатор виходу книги Ігор Аркуша, не був приналежний до жодної партії. Він не був нацистом. Він був солдатом з діда-прадіда. Народився в Прусії. Він описував українців без жодних політичних симпатій, антипатій. Людина розсудлива, холодно, гарно текст поданий. І він описав як українців, як вояків. Чим вони відрізняються від німців в бою? Як вони поводяться? Їхні звичаї, що можна повчитися в них німцям і навпаки. І дуже цікаво, просто деякі речі він подає навіть в побуті їх. Він ділив із ними всі незгоди фронтові. Триватиме експрес-виставка, присвячена 70-й річниці від дня створення Української дивізії «Галичина» в історико-меморіальному музеї політичних в'язнів впродовж місяця.